Дякую, що залишаєтеся на цьому каналі. Свою роботу розпочинає лайв-студія «День» для вас до 14-ї години. Працюватиму я, Євген Салтан. Якщо ви хочете знати найсвіжішу та найактуальнішу інформацію зі світу України та Одеси, залишайтеся з нами. Цю інформаційну годину ми починаємо з такої теми. У Міністерстві освіти та науки України заявили, що інформація про скасування навчання у школах та університетах з 1 вересня – це фейк. У Міністерстві нагадали заяву міністра освіти та науки України Сергія Шкарлета, що при будь-якому рівні епідемічної небезпеки освітній процес триватиме. Якщо школа не зможе працювати то в очному форматі, то будуть організовані інші форми – змішана чи дистанційна. Та діти продовжуватимуть навчання. Також я додам, що в Одесі у цьому році майже 11 тисяч першокласників. У новому навчальному році в одеські школи підуть майже 11 тисяч першокласників, але поки це не фінальна цифра. Адже заяви продовжують надходити в міські навчальні заклади. Про це під час апаратної наради заявила директор департаменту освіти Одеської міськради Олена Буйневич. Спалах коронавірусу в Україні очікується восени, але може бути і раніше. Про це повідомили у МОЗі. Головний санітарний лікар України Ігор Кузін розповів, коли буде спалах коронавірусу в Україні. Очікується, що восени, але він може настати і раніше. За словами Кузіна, зростання захворюваності очікує десь восени цього року, приблизно в жовтні-листопаді. Такий спалах може статися раніше, але зараз є усі можливості для того, щоб його не допустити, зазначив головний санітарний лікар України Кузін. Далі на цю тему спілкуємося з лікарем-фтизіатром, з нами телефоном Оксана Молода. Пані Оксано, я вас вітаю. Доброго дня, вітаю вас навзаєм. Дякую, що долучилися. Тож, дивіться, дійсно, все частіше останнім часом і фахівці, і ось уже у МОЗі кажуть про те, що новий спалах коронавірусу нас очікує восени, десь у жовтні-листопаді. Ось ви абсолютно погоджуєтеся з такою тезою? Ні, я думаю, що він буде значно раніше, тому що ми вже бачимо зростання захворюваності і загалом зросла кількість звернень до сімейного лікаря, зросла кількість обстежень, і на цих обстеженнях, на жаль, ми знову бачимо зростання кількості уражених легень, тому вже знову маємо вірусні пневмонії наразі, і вже зайшов в Україну штам Дельта. І ми знаємо, що вже є штам не тільки Дельта, а й Йота новий, який також мутований штам. І я думаю, що варто очікувати спалаху чергового, тобто чергової хвилі коронавірусної хвороби приблизно наприкінці серпня, на початку вересня. Тобто нам залишилося не так багато часу для того, щоб для активної імунізації, тобто маю на увазі вакцинопрофілактику. Ну, на вашу точку зору, чому, пані Оксано, у нас зростає зараз кількість випадків захворюваності на COVID-19? Це пов'язано десь, можливо, з відпустками, тому що зараз масово люди їдуть відпочивати на південь. Ми бачимо, що відбувається, принаймні, в Одесі. А так, це і відпустки, і курортний сезон, суто кажучи, коли ми мали не тільки у Одесі, але й, наприклад, у Карпатах, і у Києві ми мали міграційні такі потоки, які, звісно, перевозили в тому числі і коронавірус з собою. А по-друге, люди трошки розслабилися, тому що літо, тому що було знято карантинні обмеження певною мірою, і люди знову забули про маски, люди не досить активно вакцинуються і передбачувано, що ми маємо зростання захворюваності. До того ж, наближається сезон захворюваності на ГРВІ і на коронавірус, в тому числі, який є респіраторним вірусом. Тому нічого дивного. І все ж таки до вакцинації, ось наскільки зараз дійсно необхідно, щоб якомога більше українців робили щеплення і у нас був загальний імунітет? Чим раніше ми провакцинуємо принаймні 75-70% населення,
тим швидше ми зможемо сказати, що ми взяли під контроль оцю пандемію і що ми можемо не боятися наступних хвиль. Тому що якщо населення у більшості своїй не щеплюється, то ні про який колективний імунітет не може бути й мови. Дуже вам дякую, пані Оксано, почули вас. Я нагадаю, що з нами була Оксана Молода, лікар-фтизіатр, говорила про те, що вже восени, в жовтні-листопаді, за повідомленням МОЗу, нас може чекати новий спалах коронавірусу, хоча, як щойно зазначила лікар-фтизіатр, це може статися значно раніше. Ну що ж, то дійсно важко не погодитися з Оксаною. Те, чи буде спалах коронавірусу, залежить абсолютно від кожного з нас. І дійсно, права тут Оксана Молода, те, що ми десь почали забувати про те, що у нас і досі триває карантин, який, нагадаю, ще минулого тижня Кабмін продовжив до жовтня. Далі будемо спілкуватися з кандидатом медичних наук. Буквально за декілька секунд до нашого ефіру долучиться Сергій Каленчук. Також я зазначу, що в Одеській молодій гвардії спалах COVID-19. Спалах коронавірусу стався в українському дитячому центрі «Молода гвардія», що в Одеській Лузанівці. Ще додам, що у Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що мотиваційні стимули для щеплених громадян будуть вводити тільки коли в Україні вакцинують 50% населення. Головний санлікар зазначив, що на даний момент МОЗ планує стимулювати тільки працівників критичної інфраструктури. Цитую, мова йде про працівників транспорту, медичних працівників, і ми зараз говоримо про неможливість роботи гурту, якщо там недостатня кількість вакцинованих людей. Ми стикалися з великою кількістю спалахів, які реєструвалися саме в гуртожитках, зазначив головний санітарний лікар України. Кандидат медичних наук Сергій Каленчук долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, я вас вітаю. Здравствуйте. Дякую, що долучилися. Тож, у МОЗі кажуть, що новий спалах коронавірусу нас очікує восени, точніше, десь у жовтні-листопаді. Щойно спілкувалася з Оксаною Молодою, лікарем-фтизіатром, вона зазначила, що цей спалах очікується значно раніше. Ось до якої з тез ви найбільше схиляєтесь? Алло. Так, ви нас чуєте? Да, слухаю. За вашими прогнозами, пане Сергію, коли нам очікувати новий спалах коронавірусу? Ну, я здесь больше согласен с коллегой, с Оксаной Молодой, о том, что, скорее всего, это будет начало сентября, конец августа, начало сентября, первая половина сентября. Почему? Потому что, ну, мы уже с вами знаем, что дельта в стране есть. Дельта очень контагиозный, намного контагиознее, чем первичный вирус Суханя, который начал распространяться в начале 2020 года по миру. И учитывая то, что мы сегодня практически находимся вне зон каких-то режимных с точки зрения карантина, да, то есть у нас сегодня люди гуляют, отдыхают, мы с вами практически не наблюдаем маски или какое-то дистанцирование социальное, то есть так, оно как бы на бумагах у нас есть, но по факту мы его не видим, его нет. Поэтому, скорее всего, что учитывая наличие вируса уже в стране, с одной стороны, с другой стороны, отсутствие каких-либо карантинных мероприятий. И третий момент, то, что, к сожалению, мы находимся на этапе вакцинирования, когда у нас первую дозу получили, по данным, опять же, Министерства здравоохранения, почти 12%, это очень низкая цифра, это мы говорим о первой дозе. А полные вакцинации прошли там где-то около 5%. Ну, то есть это говорит о том, что мы не защищены сегодня. Мы, это имеется в виду население страны, не защищены сегодня от пандемии, от развития новой вспышки. И я думаю, что, скорее всего, оно состоится начало этой вспышки где-то в начале сентября. Плюс, давайте объективно говорить, у нас в конце месяца предстоят массовые мероприятия в связи с красивой, большой, знаковой датой 30-летия независимости страны. Это действительно, ну, для нашей страны, для каждого гражданина, это знаковая дата, но тем не менее в условиях пандемии, мне кажется,
устраивание массовых таких мероприятий с олимпийскими, со стадионами, с огромным количеством людей в одном месте, ну, это противоречит как минимум процессам борьбы с распространением эпидемии. Поэтому эти мероприятия, они ускорят процессы начала вспышки. Ну, а дальше уже будем смотреть, как оно будет развиваться. А ще один цікавий момент. Ось у МОЗі постійно кажуть про стимулювання людей, які вакцинувалися. Як ви думаєте, чи має бути така мотивація і чи не призведе це десь, не знаю, розколу суспільства? Ну, я вважаю, що, безусловно, інформаційна кампанія повинна бути, мотивація повинна бути. І ми знаємо, що в усьому світі використовуються різні методи мотивації, починаючи от кнута и с использованием в том числе и пряников, но я имею в виду там каких-то моментов, связанных с поощрением вакцинации, начиная от денежных средств, когда люди получали вознаграждение за вакцинации. Но мне кажется, что мы поздно этим вопросом начали заниматься. Вообще эпидемиология, она в принципе не принимает полумеры. Понимаете, там либо все, либо ничего. Ну вот как пример, например, там, скажем, Китай или Австралия, да, то есть там в Австралии заболело сильные 300 человек, они закрыли полностью многомиллионный город, перекрыли все движение, запретили выходить на улицы и так далее. То есть эпидемиология – это очень четкий процесс. И там не может быть, что вот этим можно, а этим нельзя. Вот даже вот это вот поощрение, которое объявил вчера Ляшко о том, что всем вакцинированным можно будет заходить на Олимпийские там бесплатно, без билетов. Это как бы поощрение. И во время проведения мероприятий, связанных с Днем независимости, на концертах, это как бы поощрение, но это поощрение, опять же, оно с точки зрения эпидемиологии бессмысленно. Более того, оно противоречиво для распространения инфекции. Почему? Потому что вакцинация не спасает от заражения. Она спасает от развития тяжелой формы болезни. И таким образом мы с вами понимаем, что даже вакцинированный человек, он может быть заражен вирусом и служить источником инфекции для остальных. И поэтому собирать людей в это время на больших стадионах, ну, так как минимум противоречит законам борьбы с эпидемией. То есть это глупость, по сути. Но тем не менее, мы вот идем по таким каким-то полупопулярным, полупопулистическим шагам, да, когда мы пытаемся совместить, с одной стороны, борьбу с эпидемией, а с другой стороны, ну, условно говоря, демократические наши принципы соблюдения прав и свобод граждан. К сожалению, эпидемиология не понимает этого, вирус этого тоже не понимает, он живет по своим законам, поэтому эти все поощрения, они на сегодняшний день не дадут возможность нам избежать следующей волны, вспышки, волны эпидемии. Ну и самое главное, еще раз говорю, тот процент вакцинированных, который у нас на сегодняшний день есть в стране, он крайне низкий, поэтому он не дает какого-то знакового компонента для борьбы с распространением инфекции, для борьбы с распространением эпидемии. И вообще уже по всему миру доказано о том, что вакцинация с точки зрения остановки эпидемии имеет значение только если это больше 85-90% населения будут вакцинированы. Пока нам до этой цифры еще идти, наверное, года полтора. Дякую, пане Сергію, за вашу фахову оцінку. Спасибі, що долучились до ефіру лайв-студії «Дені». Сергій Калинчук, кандидат медичних наук, був з нами телефоном. Я нагадаю, що у МОЗі прогнозують новий спалах коронавірусу восени, але він може відбутися і раніше.